Цей тиждень потішить українців справжньою літньою погодою. Температура повітря підніметься ще вище. Проте дощі також йтимуть частіше. Про це розповіла синоптик Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха в інтерв'ю НВ. У більшості областей найближчими днями вночі буде в межах плюс 10, плюс 17, а в денні години від плюс 20 до плюс 27, каже вона. До кінця травня і в перший день червня очікується до плюс 29 градусів. Найспекотніше буде на сході України. Температура підніметься до плюс 30. В останні дні травня на початку червня аж до плюс 32 градусів. Також на теплу погоду варто чекати жителям південних і більшості центральних областей. Уже 31 травня денна температура опуститься до плюс 20, плюс 26. Найпрохолодніше, як зазвичай, буде в Карпатах. Вночі плюс 7, плюс 12, а вдень не вище плюс 20. 29-30 травня опади пройдуть у більшості областей. На 31 травня та 1 червня прогнозуються дощі з грозами практично по всій країні, крім східних регіонів. У Києві та області з 28 травня вночі плюс 14, плюс 17, а вдень до плюс 28 градусів. Уже 30 травня через короткочасні дощі та грози очікують на свіжішу погоду. Не більше плюс 22, плюс 24. 31 травня у нас майже скрізь по Київській області короткочасні дощі та грози, а 1 червня тільки місцями, зазначила вона. Нічна температура повітря в ці дні в регіоні залишиться в межах плюс 12, плюс 17, а денна до плюс 25 31 травня і до плюс 28 1 червня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.